Вітаю, друзі. Я Віталій Портник. Атмосфера візиту нової президентки Республіки Молдова Майі Сандо до Києва значно відрізняється від тієї атмосфери, яка складалася в взаєминах України і Молдови під час перебування на посаді попередника Майі Сандо Ігоря Додона. Цей проросійський політик жодного разу не зустрічався з жодним з президентів України, які знаходилися на посаді під час його каденції. Причина тут була досить простою. Ігор Додон дозволяв собі ставити під сумнів територіальну цілісність України, спираючись при цьому не на державні інтереси Республіки Молдова, а швидше на інтереси Російської Федерації. Країни, у якій Ігор Додон неодноразово бував з офіційними і неофіційними візитами. Майя Сандо свій перший візит після обрання на посаду президентки Молдови здійснила саме до Києва. Хоча вибір пріоритетів у нової очільниці Республіки Молдова був великим. Тут не тільки Київ, тут і Брюссель, адже Молдова говорить про свою європейську інтеграцію, і Бухарест, адже відомі досить серйозні стосунки між Республікою Молдова і Румунією. Народи обох країн розмовляють спільною мовою, мають спільну історію. Але Київ обраний не випадково. І слова про президентське співрозуміння, про створення президентської ради, про стратегічне партнерство між Республікою Молдова і Україною від Майі Санду звучали також не випадково. Адже треба усвідомити, об'єднання зусиль України і Молдови дозволяє вирішувати безліч проблем і політичних, і економічних, і питань відновлення територіальної цілісності обох країн, і питання спільної інтеграції до європейського простору. Упродовж багатьох років Київ і Кишинев, можна сказати, намагалися змагатися у своїх зусиллях по пошуку кращої моделі розвитку і інтеграції. Часи Леоніда Кучми і президента-комуніста Республіки Молдова Володимира Вороніна змагалися з точки зору того, хто побудує кращі взаємини з Москвою так, щоб не втратити суверенітет. В наступні роки змагалися в тому, хто краще відповість на питання європейської інтеграції. Український уряд часів Віктора Ющенка і Юлії Тимошенко чи молдавський уряд часів Влада Філата. Але для чого змагатися, коли можна діяти разом, як стратегічні партнери? Коли можна разом йти до Європи, до покращення економічної і політичної ситуації в обох країнах? Майя Сандо і Володимир Зеленський могли б започаткувати цю нову епоху у історії двох сусідніх країн. Хай щастить, друзі!